Територія лікарні швидкої медичної допомоги. Тут встановлено намет, куди цілодобово приходять люди. На момент зйомки всередині їх було 14. Звісно, тут тепло намного, люди не замерзають. Звісно, тепліше значно, ніж зовні. Люди принаймні не мерзнуть. Якби не було намету, наприклад, багато людей вже були б на мішківці, багато було б смертей. Холодає 13, 14, 19 градусів. Якщо людина, наприклад, п'яна і заснула, то може й не прокинутися. 16 січня встановили намет ОСТ-50 на базі лікарні ОБСМП для того, щоб був обігрівач, обігрівалися люди, кушали тут. В палатці встановлений обігрівач УФО, так що столи, стулья для того, щоб людям було де покушати. В наметі є світло, підлога встелена дерев'яним настилом. Раз на день сюди привозять гарячу їжу. Я з тобою ніколи. Жаба не доїла. Кому-то дадуть три, а всім по два буде. Сколько у вас здесь человек? Я один. Їжу готують в Центрі реінтеграції бездомних осіб. Звідси, згідно заявок територіальних соціальних центрів, розвозять по районах, де у визначених місцях безпритульні можуть її отримати. Наразі, що у нас зараз холодний час і екстремальні температури, ми відкрили ще пункт гарячого харчування при міській лікарні БСМП. Кожного вчора ми вивозили, сьогодні будемо вивозити гаряче харчування. Це каша плюс гарячий чай. В самому центрі реінтеграції з 50 ліжкомісць зайнято 45. Центр розрахований лише на чоловіків. Щоб сюди потрапити, необхідно надати кілька довідок. На відсутність інфекційних захворювань тощо. Взимку тут людей більше, на весну та літо клієнти установи роз'їжджаються. Тут безхатні годують 3 рази на добу. Допомагають відновити документи та в цілому реінтегруватися в суспільство. Вже вдруге на зимовий період сюди потрапляє Валерій. Це дуже важливо для людей. Зараз морози, зараз нема куди людям подітися. До того, як сюди потрапити, я був на Мира 2А. Я там був і взагалі на собі знаю, що таке жити на вулиці. Жінок приймають лише у благодійному центрі соціальної реабілітації «Відновлення», який знаходиться у селищі Весняному Миколаївського району. З 95 ліжкомість тут зайнято 87, 30 з них – жінками. Це один з небагатьох центрів, які займаються жінками в Україні. Розумієте, тут ми не можемо сказати, скільки потрібно на сьогоднішній день ліжок для жінок чи для чоловіків. Це постійно змінюється. Але ж ми стараємось другий поверх, одне крило тримати для жінок, які можуть пересуватися і самостійно. А є ще також на першому поверсі, це відділення, де тяжко хворі, де інваліди, то там окремо жінки цим знаходяться. Я місяця тут. Я з вересня тут. Взимку зазвичай більше людей. За останній тиждень дуже багато надійшло бабусь, дідусів, привозить швидка з лікарні швидкої медичної допомоги, інших лікарень. Стаціонарний пункт обігріву за адресою проспект Миру 2А, який раніше при зниженні температури на ніч відкривали для ночівлі безхатніх, цьогоріч не функціонує. Не відповідає карантинним нормам, розповів телефоном начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасіменя. В мобільний пункт обігріву та видачі гарячого харчування на території лікарні привозять теплі речі, які також можна отримати в центрі реінтеграції на вулиці Круговій. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.